Realme Pad 3 з 5G модулем. От ви просили мене якийсь класний, давайте так, щоб не блікувало, ви просили мене якийсь класний планшет з 5G модулем, щоб можна було, ну, китайські там, так, оці там наддешеві планшети великі, вони без модулів, ось такий коробас. Цей планшет дуже цікавий. В ньому 11 дюймів 11,61 дюйма екран. В ньому Dimensity 7300 Max процесор, максимальна версія. 12200 мАч батарейка, 45 Вт в нас швидка зарядка. І це все ще підкріплено 120 Гц екраном і швидким, дійсно швидким процесором. 8х256 з формулою пам'яті. До речі, відразу кажу, планшет прикольний. У опису під цим відео посилання, а ми поїхали його тестувати на каналі Технозон Україна. Realme Pad 3 5G. Ну, позаду в нас нічого не вказано, окрім того, що тут в нас 8х256. Модель RMP 2501. В принципі, ну тут і банди, які підтримують. Ну, це ви самі можете подивитись там у опису під цим відео. Давайте його ще відкрити якось треба. Слухай, щільна коробка. Дуже. Ти ж любиш, коли щільно. Ой, замок. Ну, опа. Так, спочатку комплект. У нас тут є дріт швидкої зарядки. Відразу кажу, дріт швидкої зарядки дуже ексклюзивний, бо це ВООК зарядка оповська. 45 Вт, супер ВООК. Є ось така скрепка, для того, щоб відкривати лоток для сім-карток. Ми його відразу... А бонусу там нічого? Нічого більше повністю немає. Ні у комплекті ні чохла, нічого. Так, відразу кажу, ну я вже його тицав тут, тому він трохи замурзаний. Пластикова рамка, металевий зад, повністю металевий, блок камер зі спалахом. В нас відразу кидаються в очі 4 динаміки. Тобто тут класний квад-звук. Якщо грати, то ви будете закривати лише 2 динаміки, можна буде позиціонуватися нормально. Кнопка живлення, вмикання-вимикання. Є в нас ось таке регулювання гучності, стереомікрофони для шумодаву і є лоток для сім-карток. Давайте відкроємо. Чи 2 сім-картки, чи сім-картка плюс ТФ-карти. Ось таким чином. Тобто нормальний варіант. Будемо зараз вже вмикати, налаштовувати. Попереду також камера є. Будемо зараз налаштовувати, вмикати, а він, мабуть, розряджений. Так? Ну, коротше, повертаємось вже на тестування. А ні, умикнувся. Ну, побачили розпаковочку, побачили. А тепер давайте так. 477 баксів без 5G модулю можна Wi-Fi купити за 457, але з такою ціною відразу кажу, 5G беріть, буде ліпше. До речі, Pad 3 Wi-Fi версія, вона тільки з американським зарядником. І знаєте, на відміну від, наприклад, тих самих Lenovo, які там продаються там, по 350, по 400 баксів, 12-дюймові, вони не тільки там без 4G, 5G модуля, вони і на китайській прошивці. Тут глобальна прошивка. При тому, що тут він 4-нанометровий процесор на 8 ядер, і екран, відразу кажу, роздільна здатність 2800 на 200, а яскравість 500 ніт типова і 550 пікова. Ви зараз бачите, як ми заміряли, і 500 ніт ми підтримуємо, ну, ми підтверджуємо, бо там 480, це там є похибка, і у похибках він повністю відповідає заявленим характеристикам. 550 пікова, це у HDR, десь там якийсь куток екрану може там видавати 550. 296 ppi, до речі. 8х256, камери 8х8, і в нас фронталка SC820CS, і звичайна задня така сама SC820CS. Відразу кажу, що камери мене здивували якістю фото, відео 1080p 30 Гц, але непогано для відеоконференц-зв'язку. Потім далі, по зв'язку. 4G плюс підтримує. Ну, 5G в мене в Запоріжжі немає, 4G плюс це з агрегацією. 100 Мбіт, ви також зараз бачите, як ми тестували, 100 Мбіт спокійно тягає. Це
у середині міста, у центрі, якщо вийду кудись, де не буде такого навантаження на мережі, то отримую, що там 200-250 можна отримати. І 5G, звичайний 5 ГГц Wi-Fi, в нас тягає 388 на 400 Мбіт. 2,4 ми вже не тестуємо, бо це атавізм. До речі, здивував Bluetooth 5.4 зі специфікаціями, які мають LDAC, IPTX, IPTX HD, LHDC 5.0. Це наднизька затримка, HD-кодики, можна під'єднувати класні навушники, до речі, і слухати з низькою затримкою, ще й з класною якістю. 6,6 мм у нас товщина, ультраслім і важить усього там 576 грам, наскільки я пам'ятаю. Тут вони багато чого нам назаявляли. Звісно, екран 10-бітний, тут 1 мільярд кольорів, 7:5 співвідношення сторін, імерсивний саунд, 4 динаміки, дуже класно звучить. І є навіть відбиток пальців, який працює миттєво. Зараз це також вам покажу, протестую. От 578 грам. До речі, знаєте, як вони називають цей колір? Ні, тут є сірий Space Gray, а є ще Champagne Gold. Це такий, знаєте, для дівчат. По батарейках стендбай 77 днів, 17 годин програвання відео і 6,5 Вт. Є навіть реверсивна зарядка. Можна заряджати ваші пристрої. 1 мільйон Antutu підтримую, підтверджую, і є навіть фішки штучного інтелекту. Більш нічого цікавого для нас тут немає, окрім того, що там, знаєте, що там є, дивіться, є ось така штука, це скрол-відео без дотиків. Класна річ, до речі, для Тік-Току, але таке собі. Можна, до речі, докупити клавіатуру, підтримується Realme Pad Keyboard, і можна навіть докупити стілус, який підтримує 4096 на 4096 левелів натискання. Тож, давайте так. Посилання опису під цим відео. А ми з вами переходимо, тестуємо. Але перед тим, як ми перейдемо, якщо ви не знаєте, де купити дуже дешево офіційно підписки на українські стрімінгові сервіси, то tv-technozone.com.ua і technozone.com.ua перевірені ТВ-бокси з гарантією. Переходимо. Так, відразу спробуємо датчик відбитку пальця. Я не той палець. Бачили, як миттєво це виходить. При тому, що, бачите, яскравий екран, досить яскравий, але це навіть не максимальна яскравість. Якщо ставити максимальну яскравість, тут пересвіт на камеру засвітлює. Тож ми робимо менше яскравість, бо буде дуже погано видно. Дуже плавний інтерфейс. Бо тут, звісно, 120 Гц. Дивіться, як все плавнюсіньке. Давайте я вам відразу покажу налаштування екрану, дисплей яскравість. Бачимо, що є автояскравість, є режим кольорів на екрані, тут яскравий, професійний, комфорт для очей і сон, це нічний режим, розмір відображення стандартний чи малий, і є в нас частота оновлення екрану, де я поставив 120 Гц. Є 60, є в нас автоматичний, що пересвіт так і є. Так, пересвітлюю у нас камеру. Дуже яскравий планшет. Це гарно, в принципі. Давайте далі. По AIDA 64. Тут в нас планшет Realme Pad 3 5G. В нас RM6878 платформа, це MT6877, 8 ГБ LPDDR4X на 256 сховища, і процесор в нас це Dimensity 7320, 4 ядра Cortex A55 по 2 ГГц, і 4 ядра Cortex A78 по 2,5 ГГц, 4-нанометровий, 64-розрядний. Дисплей в нас AMOLED G615 MC2, і в принципі з цим можна пограти. IPS LCD 2800 на 2000. Мережу ми з вами вже бачили тести, коли я читав. Акумулятор 12200 мА. Android 16, більш тут нам цікавого нічого, доступу до температури немає. По Antutu він дає в нас, давайте 10 дотиків відразу протестуємо. По Antutu він дає трохи більше, ніж 1 мільйон балів, і це, в принципі, достатньо для іграшок. І якщо казати, там, наприклад, про мультимедійні можливості, наприклад, Netflix, і ми можемо увімкнути, наприклад, на Netflix якийсь фільм, спокійно відтворюється без зайвих питань. Відтворює у HD якості з просторовим звуком.
звуком. Це все завдяки DRM L1. І, до речі, в нас тут квад-звук, який дійсно непогано працює. І це можемо перевірити сам по собі звук на наших, давайте, зображення. Знаєте, що саме цікаве? Для перегляду HDR-роликів я викручу яскравість на повну, і це потрібно. Бо він дійсно, дивіться, він може декодувати 4К HDR. Давайте розширені налаштування. 4К HDR, дивіться. Дуже яскраво, дуже класне зображення. Я ці ролики знімав сам, я знаю, як вони повинні виглядати. Дуже класні кути. Ну, давайте. Все добре. Все добре. Давайте. І це дійсно класно. Давайте звук. Ну, дуже гучний, класний квад-звук. Я хочу ще інший ролик протестувати з нашого каналу. Так, він не такий басист, як хотілося б. Давайте тут зробимо. Це класно. Це дійсно класно. Зараз будуть лучі такі, промені. Ні, слухайте, для мультимедіа планшет прям ідеальний. Прям ідеальний. Ні, по мультимедіа в мене питань немає. При тому, що усі там українські сервіси стрімінгові будуть працювати без проблем. А от на що б я звернув би увагу, так це на камеру. Камера вийшла досить прикольно. Бачите, відразу сфокусувалася на нижню, ось, бачите, мої пальці. От бачите, на макро навіть сфокусувалося. Я зараз зроблю фото, дивіться. Прикол? Прикол. При тому, що я для вас зараз запишу відео, це буде фронтальна камера. Так, він пише 1080p 30 Гц у відео, але це дуже непогано. Давайте для вас. Привіт, друзі, це тестове відео. Олексій зараз вставить його як замість мого, чи поруч. І ви будете бачити, що це зовсім непогана якість для відеотрансляції і просто як для планшетної камери. При тому, що якщо... Привіт, друзі, це тестове відео. Олексій зараз вставить його. Прикольно. При тому, що дивіться на якість самих фото і відео. Я вам оригінали закинув у опис під цим відео, для того, щоб ви могли подивитись. Тут, звісно, немає ніякої стабілізації, але детальні, досить нормальна кольоропередача. Подивіться на ці фото. І для планшетів я здивований, бо на відміну від китайських друзів інших, бачите, як експозиція спрацювала. В нас нічого тут не висвітило, нічого не пересвітлено. Для мене це, чесно кажучи, я був здивований. Та камера така, знаєте, середнячкова, але вони з неї вижали нормальні показники. Це відео ми знімали, немає. Бачите, це тест на стабілізацію, немає стабілізації, на жаль, але для статичної зйомки відео просто для ознайомлення можливо. Підійде. Непогана кольоропередача і непогана сама по собі камера. Це фронталка також непогано знімає. Тож по фото і відео, такий, знаєте, впевнена трійка з 5. Давайте ще підемо трохи у налаштування. Подивимося, що в нас тут є. А в нас тут є класні функції. Відразу вам перейду, покажу про Next AI. В нас є перекладання за допомогою штучного інтелекту. Можна завантажувати навіть автономні пакети без інтернету. Розумний цикл штучного інтелекту. Це просто, коли ви ділитесь вмістом, наприклад, у вас відкритий екран якийсь, ви просто взяли там і поділились вмістом на такий... Зараз спробуємо якусь фігню зробити. Не знаю, що ми... Щось запустимо. Що ми запустимо? Давайте карти. І що ми можемо поділитись? Це ви можете поділитися знімком екрана у прокручений цикл. Тобто відразу відправити знімок екрану у якийсь додаток. Це просто такий швидкий доступ. Як вони заявляють, що це AI. Хоча такое. Модуль служб AI. Оце таке собі. Давайте, зараз я покажу, що я тут знаходив ще прикольного. Батьківський контроль, звісно. Система оновлення. Навіть підтримка стілусу є. Знаєте, чого я не знайшов? Я не знайшов режиму комп'ютера. Скрінкастинг є, режим модема, записування екрану, трансляція. Режиму ПК не знайшов. От чого не знайшов, того не знайшов. Давайте, чи є тут вікна якісь? Чи можна... Ой, ні, не так. Чи можна...
Є, бачите, можна плаваюче віконце зробити. А ось можна зробити розділений екран зі зміною співвідношення. Бачите? Це також класно працюючий момент. А знаєте, що ще хочу показати про пристрій? В нас 256, Realme Pad 3 5G, 12200 мА, це типово. І знаєте, що в нас є? 8 ГБ, і плюс можна зробити плюс 10 віртуальних, не віртуальних, а додаткових зі сховища. Це буде 18 у вас. Що тут? Підвищення швидкості, якийсь Flux Engine. Є в нас диспетчер планшета, 11,61 дюйма дисплей. Слухайте, класний, прикольний планшет. Давайте спробуємо пограти. Так, давайте так, подивимось для PUBG. У PUBG нам дає поставити графіку найліпша частота кадрів, для того, щоб отримати дуже плавне зображення. В принципі, тут знаєте, що тут скляне покриття, нормально працюючий відклик. Тобто можна не те, що грати, а й потрібно грати. Мільйон, в принципі, для такого моменту і варіанту іграшок дуже-дуже підходить. Я вам скажу, знаєте, навіть у 3A іграшки можна спробувати пограти по типу Genshin Impact, але це буде не максимальні налаштування, в принципі, десь такі низькосередні. Давайте ще постріляємо. Я раджу із задоволенням грати на таких планшетах. Давайте наступну групу спробуємо. Так, слухайте, пограти у Shadowguns Legends можна і потрібно. Граю зараз на високих 60 FPS. Давайте спробуємо побігати. І, в принципі, на мільйоні Antutu також це... Знаєте, все, що мільйони вище, я врахую, що можна грати у все, що вам захочеться. Давайте підемо далі. Що у нас тут? Відкриваємо. Дивіться, якщо хочете більш чітку графіку, я пропоную ставити високі налаштування 30 FPS, щоб не було там якихось прогальмовувань, чи середні налаштування 60, саме для такого планшету. Хоча, як ви бачите, в принципі, все плавно і нормально. Він не сильно гріється. Dimensity – це не самі такі гарячі процесори, до речі. Куди? Куди біжите? Там, все добре. Давай цього замочимо зараз. Добре, грати можна. Слухайте, і Delta Force. Дивіться, в принципі, і для Delta Force можна також використовувати. Що це за лук? Ніфіга собі. Ні, хочу просто... А що тут потрібно зробити? І куди стрільнути? Куди стріляти потрібно? Ось він. Трохи для мене незвично. Я не грав ніколи у Delta Force нормально. І потрібно щось, скажімо так. Його потрібно... все. В принципі, я виграв, так? Напишіть, класно я граю чи ні. Опа! Танки під'їхали. Давай. Опа, я у башню зарядив, такий собі прикольний момент. Куди я поїхав? А куди я їду зовсім? Я не в ту сторону. Вибачаюся, не в ту сторону їду. Слухайте, я вам скажу так, що можна грати і... От напишіть, будь ласка, хто на яких планшетах, хто з якими показниками Antutu грає, бо, чесно кажучи, мільйон так ти не можеш пограти там на максимальних налаштуваннях у Genshin Impact. Невелика така собі втрата, скажу вам. Але основні іграшки, будь ласка, грайте. Слухайте, прямо так от можна. Я раніше цього не робив. Ти такий взяв приціл. Я раніше у танки на планшеті ніколи так не робив. Нафіга я в нього стріляв, якщо він вже здох? Не знаю. Слухайте, прикольно. Коротше так, я на цих танках можу вже, скажімо так, переходити і робити висновки. У якості висновків скажу, планшет дійсно вийшов прикольний. Так, якщо обирати між китайськими версіями Lenovo, як я звик, так я їх рекомендую, бо за свої гроші отримуєте класні речі. Але тут, принаймні, більше ніж 11 дюймів, 11,61 дюймів екранчик.
яскравий, під HDR, під кінце, ну, зайде. Чесно кажу, процесор класно працюючий, швидкий, можна пограти у іграшки, нормальна формула пам'яті, 120 Гц класний екран. І дуже сподобалось, як працює на відміну інших китайських планшетів, 5G модуль, ну 4G+, він у мене видавав. Тож можу радити з такою батареєю 12200. Напишіть, що є конкурентно спроможним у цьому, скажімо так, ціновому діапазоні. Буде дуже цікаво почитати. А я своє слово сказав. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.